95-річна індійка Бхагвані Девідагар виборола на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Польщі 3 золоті медалі. Загалом жінка вже має 18 медалей. В яких дисциплінах змагається спортсменка та як ставляться до її перемог родичі? Дивіться далі в сюжеті. Бій барабанів і гірлянди з квітів. Так в аеропорту Нью-Делі зустрічають 95-річну спортсменку, яка повернулася з 3 золотими медалями. Бхагвані Девідагар виступала на чемпіонаті світу з легкої атлетики в приміщенні в польському місті Торунь. У змаганнях брали участь спортсмени поважного віку. Індійська атлетка перемогла в 3 дисциплінах – метання диска, штовхання ядра та біг на 60 метрів. Загалом бабуся має 18 медалей. Я планую більше виступати, їздити до інших країн, здобувати медалі, щоб Індія мною пишалася. Торік спортсменка виступала на чемпіонаті у Фінляндії. Там виборола 1 золоту та 2 бронзові медалі. Цього разу бабуся виборола лише золото. Це те, чим пишаюся я, моя родина та вся країна. Бхагвані живе на півночі Індії в штаті Гар'яна.